Цього року компанія «Контракт Продрезерв 5» підготувала для школярів Дніпра нове меню. Його розробляла спеціальна комісія з дієтологів, лікарів, інженерів-технологів, а також членів батьківського комітету. Печенку діти не їдять. М'ясо в цілому виді діти теж там, хто не жує, кому внешній вид не подобається, кому-то там подливка не подобається, кому-то наоборот мало подливки. Тобто пожелания, да, пытались учесть, вписаться в сумму, которая должна быть. Меню единое, но для группы 1 и 4 классы выход, допустим, котлета 50 грамм, а у старшеклассника уже больше. То есть меню одно, но выхода разные. Это очень позитивный момент при составлении учли данного меню. Адміністраторка спільноти «Освіта Дніпра» Олена Зеєва каже, у батьків було чимало питань щодо якості та кількості продуктів, харчової цінності страв, технології приготування. Зокрема, жваву дискусію викликали макарони з гречаного борошна, що входять до нового меню. Вони темно-сірого, не знаю, якогось такого цікавого цвіту, і батьки багато думали, що це якісь грязні макарони з якоюсь пилью, або ще як-то. А на самом деле це вкусно дуже і полезно. За ініціативою пані Олени у 147-й школі компанія влаштувала презентацію всіх страв, що готують для учнів протягом тижня. На захід запросили батьків, аби ті спробували нове меню самі та отримали відповіді щодо нього безпосередньо від спеціалістів. У мене дитина все ядна, вона їсть все. Гостя, вдома, все, що бачить. Ось. І якщо смачно, вона буде їсти. А якщо не смачно, вона прийде і скаже, мамо, не смачно. А мама взяла, собралась и пришла и попробовала. Это очень важно, чтобы родители приходили. Это мы же не закрыты абсолютно. Пробуйте, пожалуйста, и методами каких-то возмущений, там какие-то дискуссии. Там дискуссии. Это должна быть дискуссия. Если это, допустим, если чем-то недовольны, ага, ребенку не понравилось, родителю не понравилось, тогда что нужно делать? Нужно, чтобы технолог на данном пищеблоке обратил внимание на какие-то недоработки. Родители должны доносить детям, что это вкусно, что это полезно. Мы стараемся для деток, чтобы оно горячее было. Ребенок у нас, кстати, с появлением нового меню очень доволен. Он сказал, что готовят вкусно, и пироги у них, и теплая еда. Он уже прибежал, и мама, можно попробовать, я хочу котлету. Уважаемые родители, можете подойти ко вторнику первой недели, мы вам ее презентуем. Голубцы очень вкусненькие, да. Котлетка, котлетка. Котлетка сухая. Суховая, очень много риса. Она просто долго простояла уже на столе. А когда мы детям раздаем, когда вытаскиваем ее из духовки. Ну, будем верить. Будем верить. Ну, неплохо. Да, запеканка хорошая. Я чай пробовала, какао в своей школе пробовала. Ну, как бы это вкусно, это дети всегда пьют. Я просто вижу, у вас тут большая порция, много сыра. Ну, сыр есть, да? Это сыр? Да. Вот. А у меня ребенку макарон дают ровно в два раза меньше. Вот, посмотрите, сколько макаронов. Это так же самое, как и у вас, тут раза в четыре меньше. А давайте взвесим и скажем, сколько должно быть. У вас висит меню, в котором прописано не только перечень блюд, которые сегодня дают вашему ребенку, а еще и вес. Выход этих блюд. Если вы пришли и действительно порцию, которую сейчас ребенок будет кушать, вам кажется, ну, не соответствует того, что написано, и по факту, вы можете подойти к завпроизводствам, пригласить ее и попросить взвесить. Диетолог Павло Каданер зазначає, меню перш за все має відповідати чинному законодавству, а також має бути баланс між поживними речовинами. Розробники намагалися врахувати і сумісність страв. Звісно, общественное питання нельзя сделать идеально, но максимально оптимально по соотношению тех продуктов питания, которые могут дружить на одной тарелке или в один прием пищи, мы постарались максимально к этому пододвинуться. На презентації технологію приготування страв та їх відповідність меню перевірила представниця Держпродспоживслужби Маргарита Малишева. На харчоблоці є в наявності все необхідне технологічне обладнання для обробки сирих і готових продуктів. Потужність відповідає тим вимогам, які передбачені санітарним нормам, і дане приблизне двотижневе меню відповідає нормативній документації. За два тижні планують влаштувати подібний захід щодо харчування у дитячих садках. Тож, батьки, слідкуйте за анонсами у соцмережах. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.